Верочка, срочно нужны гастроли. Валя, у меня до октября нету срока. Я Евпатория... до 15-го. Сказала тебе. Супертур. Евпатория, Ялта, Саки. Валя, при всей моей любви к тебе, только не Саки. Ну, возьми не ангелов на кассу. Ты хочешь моей смерти? Верочка, можно тебе на минутку? Вернушечка, пойди отсюда. Пойди. Валя, я перезвоню тебе, да? Верочка, ты лучшая, костюмы прямо блеск. А як співаєш по-англійському, нам так це все подобається. А вчора був день народження у моєї дочечки, так цілий вечір співала цю англійську пісню. I need your dance, I need your dance, I need your kiss, kiss, I need your kiss, I need your sex. А що, от все понятно на англійському, що я співаю, да? Та не просто понятно, а дуже понятно. А в Руслани непонятно. Ой, спасибо. Бачите, як любить твоє творчество? От раніше були пісні, так це пісні. Тук-тук-тук, ще не вмерла Україна. Ще який смиск був у цьому. А зараз в школі співають «Айнцойндрай», цей «Денс-денс-секс-секс». Нічого не понятно. Та кого ти слушаєш? Проститутки, а? Віра! Віра, віруючик, то вони тобі завидують! Мама! Я пісню написала. Опять щит. До-ре-мі. До-ре-мі, фа-со-ла-си-до, до-ре-мі. До-ре-мі, фа-со-ла-си-до, до-ре-мі. До-ре-мі, фа-со-ла-си-до. Ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай. Поедем и в Тбилиси, будем танцевать, будем зажигать, ведь мы зажигалки. А тише, о, тише, тише, какие трали-вали, нам, между прочим, еще не наливали. Эй, мальчик, налей мне, мальчик, в одноразовый стаканчик. До-ре-ми, до-ре-ми, фа-со-ля-си-до, до-ре-ми, до-ре-ми, фа-со-ля-си-до, до-ре-ми. Не слышу. Жизнь хороша, живу по нотам. Танцую три часа с каким-то енотом. Все будет хорошо.